Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємось з Олександром Мосіним, заступником міського голови Кропивницького. Олександре Володимировичу, вітаю вас. Дякую. Я вас вітаю. Дуже маємо таку в ці складні часи приємну, в принципі, тему для розмови. Це будівництво у Кропивницькому. Нещодавно стало відомо про те, що наша область і обласний центр, зокрема, буде приймати участь, чи вже приймає участь у програмі з будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб. Розкажіть, будь ласка, скільки планується будувати у нас і де? Ну, я б хотів би почати з того, що за відповідним дорученням президента головою військової цивільної адміністрації було видано розпорядження, де створена робоча група, в тому числі і за участю міста. І вже на цих відбулося 3 засідання, і обговорювали це виділення земельних ділянок на території міста Кропивницького. І якщо говорити про земельні ділянки, їх на сьогоднішній день опрацьовано 3. Це по вулиці Радніковій 0,9 гектара, 3,2 гектара по проспекту Університетському і мікрорайон Жадова, там 38,5 гектар, який і пропонувався під будівництво багатоповерхових житлових будинків. Також і скажу, що на цій території, де 38 гектар, розроблена містобудівна документація, детальний план території, який передбачає розміщення і житлових будинків багатоповерхових, і соціальної інфраструктури. А ось ця кількість гектарів, це можна приблизно порахувати, скільки це будинків плюс-мінус буде? Ну, в будь-якому випадку при будівництві потрібно відповідний технічний розрахунок. Містобудівний розрахунок, який після виділення земельної ділянки проведе проєктна організація і потім надасть відповідну оцінку тій чи іншій території. Це стосується як і кількості квартир, які можуть бути побудовані на цій території, так, як я і казав, соціальної інфраструктури, так само біля цих житлових будинків. Чи вже є якісь напрацювання стосовно того, хто може виконувати ці роботи, чи може наша область сама забезпечити себе ось в реалізації цього проєкту? З результатів роботи нашої групи вже зрозуміло, що ці території, вони підходять під це будівництво, тому що і планом зонування так само це виділено під багатоповерхову забудову. Опрацьований потенціал підприємств, які можуть виконувати таку роботу на нашій території, на Кіровоградщині. І в тому числі підприємства, які виробляють на сьогоднішній день будівельні конструкції або будівельні матеріали, які можуть бути використані при будівництві багатоповерхових житлових будинків. Тобто опрацювали і таку інформацію в Офіс Президента передали. А чи є якась можлива інформація про те, коли може розпочатись вже там, не знаю, фізична робота з будівництвом? Ну, що стосується початку виконання робіт, зараз цим займається Офіс Президента, в тому числі опрацювали відповідну постанову Кабінету міністрів для того, щоб сформувати по напрямкам, да, житло для внутрішньопереміщених осіб. Ну, а вже потім зрозуміло, коли буде розроблений такий проєкт Офісом Президента, вже буде відповідна отмашка і прийняті відповідні рішення, і тоді ми почнемо працювати. Але ми вже рухаємося в цьому плані, тому що процедура виділення земельних ділянок, вона так само потребує проведення засідання сесії міської ради. Тому ми визначили на сьогоднішній день комунальне підприємство, яке буде балансоутримувачем і так само буде спільно з замовником будівництва приймати участь у будівництві цих житлових будинків. Будівництво житла для переселенців. Чи передбачається якась, можливо, участь самих переселенців у роботі з будівництва цього житла? Обов'язково запропоновано, то ті люди, які на сьогоднішній день покинули свої домівки і залишились на нашій території, через Кіровоградщину вже більше 100 тисяч пройшло, ті, які залишились на території Кіровоградщини. Я по Кропивницькому можу сказати, що більше 13 тисяч вже зареєструвалися на території міста. То вони так само, якщо у них є будівельна професія, можуть приймати участь в роботі будь-якої юридичної особи і так само будувати ці житлові будинки.
Олександре Володимировичу, наскільки я розумію, мається на увазі будівництво такого, ну, типового житла, так, яке буде використовуватись в місті там роками. Чи є, можливо, попередні якісь плани щодо того, щоб або переселенців тут затримати, щоб вони залишились тут жити, або, можливо, ну, що потім робити з цим житлом після того, як ми всі сподіваємось, що незабаром ми переможемо і зможуть люди повернутися до своїх домівок? Ну, завдання президента стоїть в тому, щоб це будівництво було, ну, швидко будувався житловий будинок, тому це може бути панельні будинки і панелі, які виробляє, наприклад, Світловодщина, використовувати в цьому будівництві. Та цегла, та яка виробляється на території Кіровоградщини і в самому Кропивницькому, і в Світловодську в тому числі. Тому зрозуміло, що буде розроблений відповідний графік, технологічні карти, які дадуть можливість це обрахувати. І буде визначено вже, за скільки побудуються ці житлові будинки. Ну, це буде повноцінна квартира, яка буде використовуватися людьми, які на сьогоднішній час проживають у нас на території. Ну, і на завершення, я так розумію, що до того, як у нас почалась війна, були у Кропивницького якісь плани щодо будівництва. Наскільки ось ці нові корективи вплинули на реалізацію цих планів? Ну, взагалі у нас є розроблений проєкт по вулиці Жадова на будівництво 10-поверхового житлового будинку. В принципі, ми пройшли всі стадії і так само можемо реалізовувати цей проєкт. А ви знаєте, на сьогоднішній день в нашій державі війна, і ті люди, які покинули свої домівки, вони на сьогодні все ж таки потребують допомоги. І рішення нашого президента – це надати їм прихисток і домівку. То на сьогоднішній день потрібно це завдання оперативно виконати і дати можливість проживати в своїй квартирі. Я вам дякую за ці чудові новини. Будемо сподіватися, що незабаром вже зможемо побачити ці будинки, поїхати їх і відзняти. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами, з місцевою владою про те, як Кіровоградщина живе і працює в умовах війни. Залишайтесь з нами.